Хтось вважає, що завдяки президенту Ющенко Україна почала ставати Україною, а українці – українцями. Хтось вважає, що він зростив монстрів у вигляді Тимошенко і Януковича, які і під час його президентства, і після знищували майбутнє України. А сам Ющенко знищив надії нації на нормальне існування. Вважається, що саме за Ющенко ми втратили останній шанс мирно і без крові стати нормальною і розвиненою державою. Про це в сьогоднішньому ролику і поговоримо. Що поганого і хорошого для майбутнього України зробив Ющенко? Як він прийшов до влади? Ну і звісно ж про першу українську революцію розповім. Про перший Майдан. Тож заварюйте собі чай, ставте вподобайку під відео, тому що мені потрібно їх набрати аж 7 сотень, щоб я почав робити відео про Януковича. І поїхали! Ющенко народився в невеликому селі Хоружівка в Сумській області в сім'ї шкільних вчителів. За спогадами інших вчителів його сільської школи, в якій він навчався, майбутній президент був гарним і старанним хлопчиком, без амбіцій і прагнення до лідерства. Цих якостей ми ще торкнемося неодноразово в сьогоднішньому відео. Наприклад, його неамбітність видно з вибору університету після школи. Син двох вчителів із Сумської області вступає до Тернопільського фінансово-економічного інституту, до якого юнаки йшли неохоче. Тож для них конкурсу практично не було. Бухгалтером у ті часи прагнув стати далеко не кожен. І чому він поїхав до провінційного Тернополя, обравши провінційний виш, оминувши чудові університети Києва, Харкова, що не так віддалені від його рідного села і куди прагнула більшість тодішніх випускників, не ясно. Треба прямо сказати, що після інституту Ющенко у діловій кар'єрі не відзначався. І лише наприкінці 80-х років, коли його штовхачем став Вадим Гетьман, кар'єра Ющенка різко пішла вгору, і він перебрався до Києва. Ющенка, якого штовхав гетьман, призначають у 93-му році на посаду голови Центрального банку України. Пробув у цьому кріслі він 6 років і досяг немалих успіхів. В Україні було успішно проведено грошову реформу, введено в обіг гривню, створено державну скарбницю, розпочато будівництво банкнотно-монетного двору. А в 97-му році за рейтингом впливового фінансового журналу Global Finance Ющенко взагалі увійшов до шістки найкращих банкірів світу. Оце так рівень. Ця біографія колишнього президента суттєво відрізняється від того, що ми бачили у Кравчука та Кучми. Перший – це колишній комуніст від голови до п'ят. А другий – це червоний директор і міцний господарник. Ющенко ж виявився інтелігентною і дуже здібною, а головне – розумною людиною, яка вміє проводити реформи. А з 99-го року по 2001 і зовсім стає прем'єр-міністром при президенті Кучмі. Під час його прем'єрства поступово склалася думка, що Ющенка можна розглядати як потенційну кандидатуру на пост президента України на виборах 2004 року. Деякі якості, особливо зовнішні, дозволяли так вважати. Високий, стрункий, фотогенічний, має помітні ораторські здібності, має виграшну економічну освіту і досвід роботи у фінансовій сфері. Були й недоліки, недостатньо сильна воля, такий собі політичний аутизм, який робив Ющенка досить вразливим для зовнішніх маніпуляцій. Особливо багато чуток поширювалося про розлучення Ющенка та одруження з агентом впливу США Катериною Чумаченко. Його нова дружина була українкою за походженням і громадянкою США, яка багато в чому його і звела з тодішньою західною елітою. Також виграшною кандидатурою Ющенко здавався на тлі того, що відбувалося з ізоляцією Кучми від західного світу. Ніхто з американських чи європейських лідерів не хотів бачити Кучму на третьому терміні президентства, до якого той так чи інакше прагнув, про що в попередньому відео я й розповідав. Ющенко був чудовою проєвропейською заміною бандиту Кучмі. Кучма, розуміючи це, відправляє Ющенко у відставку через недовіру. Після чого Віктор Андрійович йде в жорстку опозицію і створює навіть власну партію і бере участь у парламентських виборах, набираючи при цьому 24,7%. До речі, головною передвиборчою штабу партії «Наша Україна» стає Петро Порошенко, про якого я, звичайно, теж зроблю окреме відео, але вже після відео про Януковича. Що стосується Ющенка, то в нього вже є хороша база, щоб йти в президенти. Особисті якості та позитивний досвід роботи, підтримка Заходу, хороші результати на парламентських виборах, падіння рейтингу Кучми на тлі скандалів із плівками Мельниченка та вбивством Гонгадзе. Але сам Кучма готує собі наступника через те, що він не зміг провести конституційну реформу і вже ніяк не міг потрапити на третій термін. Йому довелося вибрати собі лояльну і контрольовану заміну – Віктора Януковича, якого він призначив прем'єр-міністром України, сподіваючись, що це допоможе Федоровичу в боротьбі за посаду президента. Складається така ситуація – і
позиціонування двох найсильніших кандидатів. Перший – це опозиціонер в Опалі, якого вигнали з посади прем'єра. Він збирає навколо себе команду, щоб змінити систему. Другий – це поточний прем'єр-міністр, який є уособленням цієї старої кучмівської системи. Такий собі перероджений молодий Кучма, який демонструє, що влада залишиться такою самою і що зміни не потрібні. Тому політики, які приймають участь у протестах, що тривають по всій країні під гаслом «Кучму геть», жертвують своїми політичними амбіціями заради перемоги над Януковичем і підтримують Ющенка. І за Ющенка виступає навіть соціаліст Мороз, а не тільки помірковані праві та націоналістично налаштовані політики. Що ж пропонував сам Ющенко? Програма його була доволі розпливчаста за старою доброю українською традицією. І щось зрозуміти, крім того, що він за все хороше і проти всього поганого, було важко. Наприклад, Ющенко в газеті The Financial Times від 28 грудня 2004 року декларував такі цілі свого президентства. Зміни в механізмі державного управління, розвиток свободи, демократії та законності, забезпечення права народу обирати власну долю, застосування методів, які піднімуть рівень життя народу і зміцнять соціальні інститути, розвиток інститутів громадянського суспільства, розслідування до кінця корупції у владі з дотриманням букви і духу закону, свобода особистості та функціонування ЗМІ, боротьба із сепаратизмом, наведення порядку в міжнародних справах та інше. Виконати цю програму було складно, тим паче, що на словах це ж саме обіцяв і попередній президент України, а до цього і перший президент сучасної України. Та й усі ці формулювання максимально розпливчасті і туманні. Ющенко, може, і розумів, що не виконати втретє обіцянки поспіль значити завдати смертельного удару по вірі суспільства в перспективу виборів, в перспективу незалежності України, що взагалі від цього є якась користь звичайним людям. Але Ющенко все ж таки завдав цього удару, наобіцявши дуже багато і нічого не виконуючи. Про що трохи пізніше. Передвиборча кампанія традиційно вже стає сповненою сюрпризів і перетворюється на цікаве шоу. Увечері 5 вересня 2004 року Ющенка запросили на дачу тодішнього заступника голови СБУ Володимира Сацюка. На цій зустрічі також був голова СБУ Ігор Смешко і народний депутат Давид Жванія. Після вечері йому стає погано, і він скасовує всі свої візити та виступи в найближчі кілька днів. Пізніше він поїхав на лікування до Австрії, де лікарі сказали, що його отруїли отрутою діоксином. На думку самого Ющенка, отруєння сталося саме на цій вечері у домі заступника голови СБУ. Хто це зробив точно, слідство так і не показало. Та й сам Ющенко більше не говорить, ніж те, що це отруєння сталося того вечора. Регіонали і прихильники Януковича вважали, що це підстава, щоб дискредитувати самого Януковича. Вони говорили, що нібито Ющенко сам себе отруїв, тим паче, що діоксином убити досить складно. Але в тому-то, можливо, і був сенс, щоб спотворити Ющенка, а не вбивати його. Ющенко був імпозантним чоловіком, красивим і подобався жінкам. Але після отруєння він втратив ці якості. У будь-якому разі все як завжди. В нашій політиці і країні гучні справи ніколи не розслідуються до кінця. Але судячи з усього, якщо навіть такий хід зі спотворенням Ющенка і хотіли провернути, він не спрацював. Ющенко отримав тільки більше підтримки. І щоб відвернути підозр від себе, або щоб теж набрати зайвих політичних очок, з Януковичем теж вирішили розіграти замах. Під час його поїздки до Івано-Франківська на нього мали вчинити фейковий замах, але всі плани зламав чоловік, який кинув у Януковича яйце. Той сприйняв це як якийсь сигнал і впав мало не замертво. Після цього міліція спробувала вилучити в журналістів записи події, а підконтрольними ЗМІ рознесли інформацію про влучення в прем'єра важкого тупого предмета. Після розміщення відео з падінням Януковича на сайті 5 каналу, на сервер цього каналу почалися атаки, які були відбиті, і громадськість все-таки змогла побачити це видовище. І побачити на власні очі, що важким тупим предметом таки виявилося звичайне яйце. Більше серйозних ексцесів у перегонах не було, і перший тур президентських виборів пройшов 31 жовтня 2004 року. У першому турі Ющенко отримав 39,9 голосів, Янукович – 39,26. Відрив маленький, але у Ющенка в запасі є підтримка від Мороза та інших опозиціонерів. Мороз, до речі, набрав 5,82% і посів третє місце за підсумками першого туру. Другий тур виборів проходив 21 листопада цього ж року. Незабаром після закриття виборчих дільниць публікуються дані кількох екзитполів.
які показують істотну перевагу на користь Ющенка. Виборчий штаб Януковича ставить ці дані під сумнів і наводить свої власні дані екзитполів, згідно з якими перемагає вже він. У цей же момент на головній площі країни вже збираються десятки тисяч людей. Починається Майдан. У 2004 році це був переважно сплеск народного духу, національної самосвідомості, а не просто підтримка якогось конкретного кандидата. Майдан був не тільки протестом, а й надією на краще. Звісно ж, не персони Ющенка, Тимошенко, Мороза, Зінченка та Луценка вабили людей на відкритий опір. Головним було майбутнє України, надія на швидке перетворення країни і влади. Віра в це, нехай романтична, вивели народ на Майдани і штовхали на політичну активність. За різними даними, на Майдані молодими лідерами, сотниками і звичайними людьми було підготовлено сотні пляшок із коктейлями Молотова. Вивчалися підходи до адміністрації президента, кабінету міністрів, Верховної Ради. Та й сам Ющенко був в курсі деяких подібних планів. Але він вирішив йти шляхом виключно мирним. Люди стояли на Майдані і чекали офіційного оголошення результатів і підрахунків. І ось у підсумку до середини дня 22 листопада ЦВК опрацювало понад 99% бюлетенів. 49,4% за Януковича. 46,7% за Ющенка. Голова російської Держдуми Гризлов, який виступав в ролі спостерігача, розцінює ці дані як остаточні і вітає Януковича з перемогою. Слідом за ним це ж робить і Путін. Янукович навіть записує звернення, в якому дякує людям, які за нього проголосували. Дорогі співвітчизники, дорогі друзі, спасибі вам за те, що ви прийшли на вибори і віддали свій голос за нового президента. За мене. Не треба казати за мене. Ні, може бути, добре, у вас дуже добре. Дуже хорошо получилось, органічно. Дуже органічно, навіть ти рух руками органічно. Наступного дня, 23 числа, має засідати Верховна Рада. І ось на ній до оголошення остаточних і повних результатів Ющенко виходить на трибуну і складає присягу президента України. Складає її на Біблії вперше в історії. При цьому Ющенко діяв із порушенням процедури, складені присяги. Не та рука, яка потрібна за процедурою. Лежало Євангеліє, а не Конституція. Така хибна присяга і вмовляння низки політиків стримали натовп, який вже почав бити вікна в будівлі. До мітингувальників вивели Ющенка, який присягнув і був в шоковому стані, зі сльозами на очах. Здається, що він повірив, що став президентом України вже тоді, і від хвилювання не міг говорити голосно і зв'язно. «Відтепер я президент України», – заявляє Ющенко. «Я склав присягу на вірність народу України, і я не можу визнати результати фальсифікованих виборів». Він звертається до силових структур країни із закликом перейти на бік опозиції. Тим часом у багатьох містах, як і в Києві, проходять мітинги. Народ масово не визнає вибори. Що ж роблять прихильники Януковича? 28 листопада вони збирають свій з'їзд у Северодонецьку. З'їзд вирішує вважати постанову ЦВК про перемогу Януковича легітимною і такою, що повною мірою відповідає нормам Конституції. Учасники з'їзду заявляють, що у разі приходу до влади Віктора Ющенка південні та східні області вимагатимуть широкої автономії, яка передбачає створення автономної податкової платіжної системи, банківської, фінансової системи. Бездіяльність Кучми породила кризу, вихід з якої може бути знайдений на шляху об'єднання споріднених за духом областей. Це все цитата з цього з'їзду. Столицею такого регіонального об'єднання пропонується зробити Харків. Глава Харківської області Кушнарьов пропонує всім містам провести референдум з питання про довіру владі і створення нової української держави у формі федеративної республіки. Тобто сепаратизм, ДНР, ЛНР і все таке інше – вже зароджувалося тоді. Але тут потрібно віддати належне Кучмі. Оскільки він все ще був гарантом Конституції і президентом, то він не дозволив сепаратизму розвинутися і задушив його в зародку, заявивши, що ідеї, які висловлюють керівники місцевих органів державної влади, не відповідають ні Конституції, ні українському закону. Але було очевидно, що ситуація вже виходить з-під контролю. І противників вирішено посадити за стіл перемовин. І нарешті вже вирішити проблему. У цій ситуації були запропоновані переговори. Ющенко, Януковича за участю низки політиків Європейського Союзу та України. Вони схилили до компромісів обох претендентів.
Януковича до згоди на третій тур виборів після рішення Верховного суду України, а Ющенка до згоди на дуже суперечливу конституційну реформу, яка, по суті, руйнувала політичну систему президентсько-парламентської республіки. Це і стало проблемою, яку Ющенко так і не зміг розв'язати за час свого президентства. Цей компроміс його і погубив. Президент Кучма, що йшов на пенсію, домігся скорочення повноважень свого наступника. Верховна Рада більшістю голосів ухвалила поправки до Конституції, що перетворюють Україну на парламентську республіку. Тобто президент втрачає частину своєї влади. За їхню підтримку опозиція на чолі з Ющенком отримала закон, що легалізує третій тур. І ось Україні знову повторюється другий тур виборів, тобто третій. На них переміг вже Ющенко, набравши 51,99%, а Янукович набрав 44,2%. Янукович відреагував більш-менш навіть адекватно, заявивши, що перемогу йому завадило здобути цілеспрямоване втручання США у внутрішні справи України. Він також заявив, що ніколи не буде визнавати Ющенка, його команду і ті принципи, за якими вони працюють. Янукович має намір піти в жорстку опозицію і завоювати більшість у парламенті в 2006 році. Трохи пізніше в цьому відео ми ще до цього повернемося. Одразу після третього туру виборів у масових настроях склався високий рівень очікувань щодо реформи влади та модернізації України. Був дуже високий рівень довіри до влади, про що свідчило голосування за нового прем'єр-міністра. Тимошенко обрали у Верховній Раді на цю посаду. Майже конституційне більшість, близько 2/3 народних депутатів проголосували за неї. У цей період Ющенко міг спокійно скасувати зміни до Конституції України, які було внесено як компроміс для проведення третього туру виборів. І Конституційний суд санкціонував би ці дії. Але його помаранчева команда святкувала перемогу. Ющенко говорив мудрі промови про те, що Україна була незалежною і стала нарешті вільною. Про те, що це важливо, що це ключовий момент історії, та інший мед лив на вухо слухачів. Його команда півроку ділила в цей момент портфелі, вирішувала, хто буде яким міністром, а програма реформ так і не була представлена. Тільки красиві слова про історію та європейське майбутнє України. Складається враження, що для Ющенко було головним реалізувати свою роль месії. Завоювати і утримати владу, просвітити нерозумних і повести їх за собою. А куди – це справа вже вторинна. Наприкінці 2004 року деяка частина народу вважала, що в боротьбі добра Ющенко зі злом Кучма, Янукович перемогло добро. Це була дуже зручна і проста позиція, але вже інаугурація поставила перші запитання. Чому для дружини Ющенка, для інаугурації було взято з державної скарбниці історичні коштовності, які мають перебувати тільки в музеї і яким вже понад сотні років? Народ одразу ж це зафіксував і запам'ятав, що президент не законослухняний. Але далі було тільки більше. Призначення родичів і кумів на вищі посади, пошук нової резиденції президента, був цій погана аура, незаконні укази, хаотична кадрова політика в регіонах, чвари в секретаріаті президента України, перманентна боротьба президента з Верховною Радою і Кабінетом міністрів. Ющенко черпав натхнення для себе і свого режиму в минулому. Вірив у духовну силу релігійних ритуалів і походів на Говерну. Але не розумів, що на минулому, на його критиці та схваленні далеко не заїдеш. Сучасний економічний, політичний і духовний розвиток – це поєднання національного і світового досвіду. Це інноваційні технології, це нові підходи. Тому він не міг надати нових імпульсів економіці і не провів судову, податкову, територіальну, адміністративну реформу. При 65% підтримки населення на початку 5-го року. І тому підтримка населення почала танути. А ви, якщо хочете підтримати мене, то можете стати моїми патронами. Там в мене дуже багато різних рівней, різних цікавих бонусів. Тому переходьте і допомагайте мені створювати більше таких роликів, як цей. Повертаючись до Ющенка, то у той момент, коли нова команда тільки прийшла до влади, Тимошенко вже почала активно конфліктувати з Порошенком, якого призначили на посаду секретаря РНБО. Команда сипалася, усі тягнули ковдру на себе. Ющенко намагався це збалансувати як міг. Але тієї влади, яку дав йому закон, що була в Кучми, у нього вже в результаті компромісу не було. І він серйозно залежав від парламенту. Але, незважаючи на все це, крісло президента було бажаним шматочком, на який відразу стала поглядати Юлія Володимирівна. Хтось може задати питання, а навіщо він взагалі її назначив прем'єркою? Ющенко ж знав про те, що вона газова королева, про її схеми в 90-ті, про її кримінальні переслідування. А на момент призначення на пост прем'єра
вона і взагалі була в міжнародному розшуку. А призначив він її прем'єром, тому що вибору не було. Вона була на той момент другою за популярністю людиною в його команді. Першою людиною був сам Ющенко. І через те, що він рейтинг не хотів втрачати, він призначив таку суперечливу фігуру на таку важливу посаду. Усі інші пости міністрів та портфелі отримали люди, які були з ним разом на сцені Майдану. Юрій Луценко став міністром внутрішніх справ, не маючи при цьому ні юридичної освіти, ні досвіду правоохоронної роботи. Порошенко, як я і сказав, став секретарем РНБО, дуже впливового органу з великими повноваженнями. Турчинов став головою СБУ. До речі, гризня велася між відомствами однієї команди. Так, наприклад, у березні 6-го року глава МВС України Юрій Луценко оголосив про відкриття кримінальної справи за фактом незаконного прослуховування вищих посадових осіб, яке велося за керівництвом Турчинова у СБУ. І, напевно, завдяки такій гризні, зокрема й тому, що Ющенко безпосередньо не міг і, напевно, не хотів тиснути на правоохоронні органи, жодного бандита і корупціонера минулої влади Кучми не було посаджено. І справу Гонгадзе не було розслідувано. Навіть сам замах на Ющенка так і залишився таємницею. Подібне ми побачимо, коли говоритимемо про президентство Порошенка та його розслідування, наприклад, вбивств на Майдані. А щоб до нього дійти, до цього Порошенка, потрібно ще й про Януковича поговорити. І для цього мені необхідно 700 лайків, про що я вам і нагадую. Тому ставте їх отут, знизу. Повертаючись до Ющенка, то за всі 5 років він так і не представив програми облаштування України, як і його прем'єр-міністр цього не зробили. Конкретних дій, окрім постійних перетасовок своєї адміністрації в Києві та регіонах, народ України не дочекався. Щоправда, Ющенко ініціював у 6-му році дострокові вибори до Верховної Ради України, щоб отримати потужнішу парламентську підтримку. І при цьому вже якось почати нарешті контролювати всю цю возню і гризню в постмайданній команді. Але виборець на той вже час розібрався в практичних якостях свого президента і політична сила «Наша Україна», особисто очолюваного Ющенком, славно провалила вибори до Верховної Ради. Партія набрала тільки 14% голосів. Це у 4 рази менше рейтингу Ющенко наприкінці 4-го року. Це ж треба було за 1.5 роки так угробити свій рейтинг. Але ж проголосивши себе лідером нашої України, Ющенко розраховував не менше ніж на 40% голосів. За це передвиборче об'єднання. Одразу після виборів стало зрозуміло, що Ющенко з національного лідера перетворився на політичного аутсайдера. Але й цього удару по рейтингу Ющенкової було замало. Він повертає Януковича. Точніше, не він, звичайно ж, особисто, а голосує за це новий склад Ради. 3 депутати залишили демократичну більшість, що й дозволило коаліції регіоналів, соціалістів і комуністів обрати Януковича на пост прем'єра. Але у той час і сам Ющенко налагодив політичні контакти з Януковичем, що згодом зіграло ключову роль у перемозі останнього на президентських виборах 10-го року. Повернення Януковича лише засвідчило, що ідеали та гасла Майдану Ющенко здав в архів. І на перший план він висунув мету політичного виживання, союзу з ким завгодно і навіть з ідеологічними конкурентами заради збереження влади і ілюзії, що він має перспективу переобрання. Він думав, що може грати долями топ-політиків України – Тимошенко, Янукович, Тігіпко, Літвін, Мороз – у своїх інтересах. А насправді він став іграшкою цих політиків, які знижували його рейтинг і показували його неефективність. Але тим часом, коли Янукович був прем'єром, його коаліція в Раді міцнішала. Ющенко вирішив цьому завадити, та й у НАТО прем'єр Янукович заважав увійти. Для подачі заявки на отримання ПДЧ потрібні були підписи прем'єра, спікера та президента. І Янукович, звісно ж, відмовився підписувати ці документи. До цього часу ми так ПДЧ і не отримали. Тому Ющенко вирішив розпустити Раду знову. Це вже будуть другі вибори до Ради за 2 роки. Склад Ради знову змінюється, Януковича відправляють у відставку, бо повертаються знову Юля, тому що наша Україна, Ющенка і БЮТ знову об'єднуються. Але конфлікти і мітушня в кабінетах тривають. У цей період Ющенко нарешті визначився зі своїм головним політичним ворогом. Ним стала Юлія Тимошенко. І це незважаючи на те, що він її вдруге призначив прем'єру. Вона була головним конкурентом для Ющенко на наступних виборах і заважала б йому піти на другий президентський термін. Хоча вона і пропонувала укласти стратегічний союз. Ющенко – президент, Тимошенко – прем'єр-міністр. І так на 10 років. Саме жорстка, цинічна боротьба Ющенко проти Тимошенко стала причиною краху демократичних сил у 10-му році. І програли від цього вони оба. Тобто у Ющенка були кругом невигідні для нього персони, яких він через причини свого слабкого політичного характеру не міг перемогти і займався постійними перестановками, змінюючи одних на інших. Але, боже мій, і цим ще не закінчуються політичні інтриги.
Під кінець 9-го року Віктор Янукович і Юлія Тимошенко, попри публічну задекларовану ненависть один до одного, збиралися укласти політичний шлюб на 20 років. За кілька місяців до початку виборчої кампанії вони узгоджували таємний договір про широку коаліцію, який прозвали «Ширка», яка передбачала розподіл влади на двох, починаючи з посад президента і прем'єр-міністра, і закінчуючи районними радами в найвіддаленіших місцях України. Про це у той час ходили такі чутки, але у 2014 році це все чітко стало підтверджуватися, коли виявили відповідні документи в резиденції Януковича в Межигір'ї. Схема була така. БЮТ, тобто партія Тимошенка, і партія регіонів, партія Януковича, об'єднуються, отримують конституційну більшість у Раді, а це означає, що вони тепер можуть змінювати конституцію під себе. Планувалося зробити пост президента виборним у Раді, щоб за нього голосували депутати, а не звичайні люди. І ось так поперемінно, змінюючи один одного, то на посаді прем'єра, то на посаді президента, Тимошенко і Янукович хотіли правити на двох до 29-го року. Що стосується Ющенка, то вони йому хотіли взагалі оголосити імпічмент. Причому це був у них реальний договір. З прописаними сторонами, з діями і зобов'язаними, з підрахунками кого і скільки на яких посадах буде сидіти, які із сил скільки дістанеться портфелів. Вони навіть ділили населення країни, по суті, вибираючи, де чия людина сидітиме на місцевому рівні. І врешті порахували, скільки, можна сказати, кріпаків, душ кожній зі сторін припадатиме. Все це відбувалося за спиною у Ющенка. На щастя чи на жаль, Янукович врешті-решт кинув Тимошенко, і цей договір не був реалізований. У будь-якому разі організація таких домовленостей просто неможлива за нормального сильного президента. Ющенко ж, по суті, виростив двох монстрів, які повинні були йому допомагати боротися один з одним, але в підсумку вони захотіли погубити свого творця. Що стосується економіки, то президентство Ющенко ознаменувалося серйозним зростанням ВВП. Населення при цьому досить суттєво багатіло. Звісно, це не була заслуга тодішньої влади, яка весь свій час витрачала виключно на кабінетну метушню. Дехто навіть вважав у той момент, що країна нарешті стає нормальною європейською державою, в якій політичні чвари ніяк не впливають на економічне зростання і добробут людей. Але під кінець терміну Ющенка трапилася світова фінансова криза 2008 року. Прем'єром тоді була вдруге Тимошенко. Вона обіцяла, що криза слабо торкнеться України, що все під контролем, але в підсумку виявилося, що ВВП України впав мало не більше, ніж у всіх інших країнах Європи. А долар став коштувати не 5 гривень, а 8. Це дуже сильно похитнуло рейтинг Тимошенко і Ющенко теж, напередодні нових президентських виборів. Та й газові угоди, за які її лаяли усі, і Янукович теж, навіть до в'язниці її саме з цього приводу він посадив, понизили її дуже суттєво рейтинг. Ці угоди просто грабували Україну і поставили в глибоку залежність українців від російського газу. Спочатку Ющенко відмовився сам від нових умов Росії. Україна повинна була купувати газ по 250 доларів. До цього ціна була 150. Після відмови Путін вирішив поставити умови ще більш жорсткі. Україна на початку 9-го року взагалі перестала отримувати газ. І це загрожувало катастрофою, якщо не буде знайдений якийсь компроміс і не підписаний новий договір. Але потім Тимошенко домовилася з особисто з Путіним. На ціну в 450 доларів. Та ще Україна повинна була споживати газу певну кількість. Якщо ми його не споживали, то все одно за цей обсяг доводилося платити. Такий газовий контракт теж дуже сильно вдарив по населенню і по виробникам продукції, які залежали від дешевого газу. Та з таким контрактом про пошуки іншого постачальника енергії мови й не йшлося. Це була просто кабала. Ймовірно, що саме Юля спонукала Ющенко на початкову відмову, а потім, коли виявилося, що без розгазу нам нікуди, то й було укладено такий кабальний договір. Але і сам Ющенко, звісно ж, нічого не робив для енергоефективності країни в попередні роки. Тому що, по суті, це було завдання прем'єра, яких він тасував та змінював завжди. І вони займалися чим завгодно, але не економікою України. Третій президент України, як показує аналіз його діяльності, виявився не готовим ні до ролі лідера-прогресиста, ні до ролі морального лідера нації. Українці цінували його моральність і патріотизм, але не прощали кумівство, поведінку членів сім'ї і його ж уряду. Україна не дочекалася від президента нічого системного ні в економічному, ні в політичному розвитку, ні в боротьбі з корупцією. Гасла Майдану не реалізовані взагалі. Сьогодні можна назвати кілька причин провалу президентства Ющенка. Найголовнішою серед них була неготовність Віктора Андрійовича до виконання президентських обов'язків. У нього не було належної волі, необхідної для реалізації великих державних і міжнародних проєктів.
Його поглинула гонитва за стариною. Реальність життя, потреби народу і держави, міжнародні відносини проглядалися і розглядалися ним вельми і вельми приблизно. Президент міг годинами ходити між рядами київських барахолок, де продавали предмети старовини, з приводу і без приводу міркувати про національну традицію та історію української держави. А ще більше говорив про лікувальні можливості меду і необхідність відродження бджільництва, забуваючи про первинні обов'язки і завдання, покладені на нього народу. Минуло лише півроку політичної метушні навколо посад реальної бездіяльності після Майдану, і ситуація вже тоді у суспільній свідомості кардинально змінювалася. Вже в жовтні 5-го року Всеукраїнська соціологічна служба зафіксувала, що кількість тих, хто вважає нову владу кращою за попередню, скоротилася до 22,8%. Кількість же тих, хто вважав, що влада помаранчева гірша, ніж стара, зросла з 15 до 26%. А 44% вважали, що вони нічим особливо не відрізняються від попереднього режиму. Інші соціологічні центри отримали приблизно такі самі результати. Але лідери нового режиму продовжували розповідати, наскільки вони демократичні та європейські орієнтовані. Особливо вражав сам Ющенко. Він не розумів, що був символом у боротьбі проти попереднього режиму. І в цей символ народ вкладав свої надії на свободу, справедливість, а не оцінював високі особисті характеристики Ющенка, якими він, утім, не володів. А на початку 6-го року, за даними Всеукраїнської соціологічної служби, кількість респондентів, які повністю підтримували діяльність Ющенка, скоротилася з 48,3% у лютому 5-го року до 19% у січні 6-го. Таким чином, за рік бездіяльності було безповоротно розбазарено політичний авторитет і загублено надії громадян України на позитивні зміни. Кількість респондентів, які не підтримують діяльність або бездіяльність президента, зросла до 44,7%. Тож вже у 8-му році 95% населення вважає політичну ситуацію в Україні конфліктною і вибухонебезпечною. Це говорило про те, що місія Ющенка майже завершена. Тільки диво може забезпечити його переобрання на другий термін. Особистий політичний рейтинг Ющенка за всіма соціологічними опитуваннями був близько 5%. І на виборах він отримав приблизно стільки ж. А перемагає на наступних виборах Янукович. Саме те, проти чого люди і виходили на Майдан у 4-му році. Незважаючи на культурні здобутки, визнання Голодомору, концентрація на українській історії, українці виявилися обмануті вкотре. Але якщо раніше вони просто ходили на вибори і обговорювали на кухнях ситуацію в країні, то цього разу вони вже вийшли на вулиці. Жертва цих людей не була кривавою, але і цього було достатньо, щоб багато хто розчарувався в лідерах країни. Наступний етап протистояння українців і влади відбуватиметься на Майдані 2014 року. І це протистояння буде більш безкомпромісним. І жертви цього разу будуть справжні, з кров'ю і сльозами. Але і після цього нас все одно обдурять. Сам же Ющенко після свого провалу на президентських виборах пішов у тінь. Займався бджолами, потім допомагав бійцям в АТО. І, схоже, більше і не прагнув брати участь в українській політиці. Мабуть, розчарувалися не тільки люди в ньому, а й він сам в українській політиці розчарувався. Але все ж таки в Україні завдяки Ющенкові, зокрема, почав різко знижуватися вплив прокомуністичних сил, повернулася свобода слова, стала чіткішою євроінтеграція, у значної частини населення зросла політична самоповага. У 5-му році вже було ясно, що реінтеграція України і Росії мирним шляхом неможлива. І все це, можна сказати, завдяки Майданові і Ющенкові. Путін, мабуть, саме з цього моменту і став будувати свої коварні підступні плани з військового поглинання України. Але про це якось іншим разом. Ви пишіть у коментарях обов'язково, що думаєте про президента Ющенка. Та й якщо вам сподобався цей ролик, поставте лайк обов'язково. Нагадую про 700 штук, щоб я почав робити ролик про Януковича. Підпишіться тут, у Телеграмі і в Тіктоці. Увімкніть обов'язково дзвіночок, щоб не прогавити наступний ролик. Підтримуйте вихід моїх наступних роликів на Патреоні, щоб ролики були все краще і краще. Ну і до зустрічі!